я нагадую нашим телеглядачам, що ви теж можете стати активними учасниками нашої програми. Будь ласка, телефонуйте до нашої студії за номером 0800 50 13 66. Ставте свої запитання нашим експертам, і ми обов'язково надамо вам відповіді на запитання. А також ви можете знайти сторінку нашої програми «Важливо про» у соціальній мережі Facebook. Вона так і називається «Важливо про», ось так вона виглядає. Пишіть у коментарях свої запитання, ми обов'язково їх озвучимо нашим гостям. І перша тема на сьогодні – це українсько-угорські відносини. І в нашій студії є гостя Дар'я Гайдай, аналітик Центру «Нова Європа». Вітаю вас, Дар'я. І для того, щоб було зрозуміло хронологічно, я нагадаю нашим глядачам, що ще на початку вересня цього року, відразу після ухвалення освітньої реформи, глава МЗС Угорщини Петер Сіджарто заявив, що Україна вдарила Угорщину в спину, внісши поправки в закон про освіту. І офіційно Угорщина наполягає досі саме на такому формулюванні і не змінює свою риторику. В чому полягають розбіжності? Давайте з цього розпочнемо. Між українським баченням закону про освіту та угорським. Угорська сторона, при цьому слід наголосити, що йдеться і як про уряд, і владні права партії, так і опозиційні, вважають, що український закон про освіту, саме його вимога, що навчання має вестись українською державною мовою, забирає права, а отже порушує їх мов меншини. Саме ось на це, що мовний закон, що мовна стаття забирає ті права, які були в угорської меншини, навчатися повністю угорською мовою і лише вивчати мову українську на предмет української мови і літератури, саме на цьому наголошують в Будапешті. Але, як ми пам'ятаємо, 12 жовтня міністр закордонних справ вже України Павло Клімкін, він перебував з візитом у Будапешті і висловлював такі сподівання, що аргументи української сторони були почуті. Але чи дійсно їх було достатньо, цих аргументів, і чи дійсно вони були почуті угорською стороною? Тому що риторика, як ми знаємо на сьогоднішній день, вона не змінилася. Вона не змінилася, тому що насправді від самого початку угорська сторона чітко дала зрозуміти, що вона не готова ні до діалогу, ні до перемовин з цього питання. Тому що повернення Будапешт вимагає повернення до статусу кво, тобто до того, як був цей закон. Допоки угорська меншина, ключове питання, не буде задоволена в Україні, а вона не задоволена цими змінами, Будапешт їх не прийме. Тут складається парадоксальна ситуація, що хоча йдеться конфлікт між державами, однак угорський політикум передусім орієнтується на позицію своєї меншини. Наскільки тут є обґрунтованою українська позиція? Чи достатньо цих аргументів для подальшого ведення діалогу? Українська позиція обґрунтована. Україна як держава має право вимагати в державних школах вивчення належного української мови, тобто як держава, яка утримує, оплачує ці школи. Тому що насправді законодавство стосовно освіти національних меншин, воно пропонує багато опцій, як забезпечувати права меншини. Це може бути повністю школа мовою меншини, може бути часткове вивчення мови на певних предметах, може бути змішане. І тому саме держава, виходячи з своїх інтересів, з своїх фінансових можливостей, тому що це потрібно оплачувати зарплати вчителям, знаходити ці вчителям, приймає відповідне рішення. І в цьому плані цікаво, що позиція угорської сторони, якраз яка неодноразово озвучувалася представниками угорського уряду, що Угорщина не пропонує ніяких варіантів. Угорщина вважається внутрішньою справою України. Однак вона розцінює за те, що були забрані права навчатися повністю в угорської меншини, якось такий недружній жест з боку української держави. Наскільки така позиція угорської влади, вона є підкріплена думкою суспільства? Наскільки в суспільстві взагалі це питання обговорюється і піднімається? І чи приділяється цьому питанню більше часу в інформаційному просторі? Для Угорщини Україна дуже часто якраз зводиться саме до Закарпаття і до угорської меншини. І чимало угорців знають
коли говориться про Україну, вони передусім асоціюються з Закарпаттям. І бували вони в Закарпатті, і саме, а не в Києві чи інших регіонах України. І питання меншин для них є надзвичайно важливим, воно присутнє в інформаційному просторі і, напевне, нікого не залишило байдужим. Тому що зараз жодна політична сила не вийде і не скаже, що вона вважає, що позиція уряду неправильна і потрібно вести, що позиція України має під собою певні аргументи. Це може бути дуже жорстко сприйнято в суспільстві, і тому більшість партій, навіть опозиційні, підтримали ті парламентські партії, які є в угорському парламенті, вони підтримали декларацію із засудженням дій Києва. Тобто ця позиція має підтримку суспільства. Чому? Тому що питання меншин є надзвичайно чутливим. І угорське суспільство вважає меншини, які проживають на інших територіях, угорське населення, частиною своєї нації. Для них це не просто ті, хто опинилися в результаті поділів Угорщини за межами, і вони не вважають якби за межами. Ні, вони вважають їх інтегральною частиною. А оскільки вони мають паспорти, вони також і голосують. І, до речі, ви щойно вчора повернулися з Угорщини. Чи відстежували ви інформаційний простір? Наскільки збалансовано там подаються новини стосовно цього питання? Після прийняття закону великою проблемою було саме з'ясувати, що саме було проголосовано. Тому що і на сайті навіть Верховної Ради остаточний закон довго не з'являвся. Ось постійно доводилося чути від угорських колег от саме запитання, а що справді там прописано? І коли починається апеляція до заяв керівництва Міністерства освіти, до заяв МЗС України і так далі, завжди відчувалось, а дайте нам конкретний текст. Ось який, і це, звичайно, проблема саме української держави, коли у нас голосується закон, а фінальний текст довгий час є недоступний. І журналісти, звичайні, які просто угорські, які шукали інформацію, вони не одразу могли знайти інформацію про конкретні положення, і це породжувало чимало спекуляцій, домислів, чуток і чимало важливих тих положень, які пом'якшували дію закону, які могли сприяти діалогу, вони пропускалися. Про перехідний період, про те, що угорська як мова країни ЄС може вивчатися ще на кількох предметах. Тобто ті статті, які були внесені для пом'якшення, про них майже не писали. Здається, тільки одна газета угорська змогла з'ясувати, і то вона посилалася, що це відповідно до слів українських представників. Тому що закону, тексту закону вони не бачили. І, як ми пам'ятаємо, 13 жовтня у п'ятницю під стінами посольства України в Угорщині відбувся мітинг. Ви були присутні на цьому мітингу, чи ви просто про нього дізналися теж з засобів масової інформації? Так. Цікаво, ким він був організований і хто долучився до нього? В Будапешті про цей мітинг говорили. Організаторів було не надто зрозуміло, хто його організовує, хоча там були представники партії Йобик, праворадикальної партії Угорщини, однак не лише вони. І вони намагалися, ті представники, які там були, цієї партії, намагалися якраз позиціонувати, що це не йдеться про партійний мітинг, не якоїсь конкретної сили, а є вираження загального незадоволення угорців. Однак, звичайно, ті радикальні окремі заяви окремих політиків і їхні висунення, наприклад, прав територіальних претензій щодо України, щодо приналежності Закарпаття, це, звичайно, відводило від мовного питання саме до таких уже територіальних претензій. Однак таких була, знову ж підкреслю, це не була офіційна позиція жодної політичної сили. Ті політики, які прийшли, висловлювали такі радикальні позиції, вони якраз представляли самі себе. І це було, звичайно, для власного піару, для власної. А чи лунали заклики до автономії у Закарпатті угорців? Саме так формулювалися заклики? На жаль, конкретизувати стосовно автономії не можу. Знаю тільки лише про те, що оспорюється оця приналежність Закарпаття до України. А отже, і, звичайно, будуть висуватися вимоги щодо збільшення прав угорської меншини і саме в Закарпатті. Однак, знову ж таки, тут слід розуміти, що
наразі оці політичне нашарування, політичні вимоги, вони використовуються справді більше для піару, для привернення суспільства, уваги суспільства, такого незадоволення, використання цього незадоволення для власних потреб. Наразі йдеться лише про суть конфлікту в тому, якою мовою буде навчатись меншина. І, на жаль, угорська сторона не демонструє бажання вести з цього питання діалог. І залишається лише українським урядовцям і дипломатам чекати наразі висновки Венеціанської комісії і максимально спробувати знайти мову з іншими країнами, які також висловили свою або занепокоєння, стурбованість, незадоволення. Тоді Угорщина, опинившись в ізоляції, звичайно, їй буде важче аргументувати про те, що Україна грубо порушує міжнародне право, чи Україна грубо порушує права меншин, якщо інші країни буде досягнена згода і буде розуміння того, що Україна готова до діалогу, готова, якщо якісь норми є неприйнятними, відмовитись від них. Як ми пам'ятаємо, що одна важлива подія відбулася на минулому тижні. Парламентська асамблея Ради Європи провела термінові дебати щодо ухваленого в Україні закону про освіту. І рішення ПАРЄ доволі жорстко засуджує те, що Верховна Рада ухвалила взагалі цей закон і нові положення до нього. І за наслідками дебатів було схвалено більшу частину пропозицій румунських та угорських депутатів. Зокрема, угорці та румуни виступили проти ідеї змішаного навчання та проти інших положень. Як має Україна взагалі реагувати на цю резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи? Чи є вона обов'язковою до виконання, чи вона має суто рекомендативний характер? Вона ще не є остаточною, тому що ще Рада Європи посилається на те, що буде висновок Венеціанської комісії стосовно цього, потім знову будуть слухання. Звичайно, бурували емоції в Раді Європи і зі всіх сторін. І ось поки ми очікуємо цього рішення, це також час для всіх охолонути і спробувати почути все-таки аргументи один одного, тому що в частини тих, хто в частини депутатів, політиків, які виступають проти змішаної системи, вони апелюються до того, що це шлях до асиміляції меншин. Ось в закон ще він встановлює рамки. Однак, як він буде імплементуватися на практиці, буде визначати Міністерство освіти, в тому числі з школами національних меншин. Тобто, скажімо, буря здійснялася велика, хоча насправді ще як саме буде організовано навчальний процес, скільки предметів буде вивчатися українською, які і скільки предметів буде вивчатися мовою меншини, до кінця не було ясно, тому що це ще не розроблено. Остаточна відповідь на ці запитання ще немає. Так, тому ось так, звичайно, неприємно було отримати такі дебати, гострі дебати в Раді Європи. Однак насправді не можна сказати, що що ці висновки були абсолютно негативними для України. Тобто Рада Європи все-таки апелює, що має бути висновок Венеціанської комісії, і тоді буде прийнято остаточне рішення. Але і це ще не все. Ми пам'ятаємо заяву, знову ж таки, голови МЗС Угорщини. Під час візиту його в Ужгород він заявив, що на наступному засіданні Ради Європи Угорщина ініціює перегляд угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом через закон про освіту. Чи можливий такий потенційний перегляд угоди, і які наслідки він може мати для України? України, якщо відбудеться? Угорщина так справді висуває зараз такі ультиматуми, погрожуючи Україні тим, що Україна більше зараз дорожить, це саме євроінтеграційними прагненнями. І обіцяючи, що ускладнить шлях України до ЄС всіма можливими засобами. Як можливе перегляд угоди, яка підписана, навряд чи держави, Європейський Союз на це не піде, скажімо так. Тому що це угода, яка готувалась не один рік, це ратифікована всіма країнами. Досить тривалий процес, ми пам'ятаємо. Так, через питання
важливе питання меншин для Європейського Союзу, тому що Європейський Союз теж з увагою ставиться до охорони прав меншин. Однак через це питання переглядати угоду, торгівельну угоду, економічну угоду, це зовсім неспівмірні речі. І чи має Угорщина стільки повноважень для настільки серйозного впливу? Так, і знову ж таки, угода про асоціацію, вона стосується економіки, торгівлі. Меншини – це інше питання. І саме про те, що це питання буде обговорюватись, і Угорщина буде його піднімати в Європейському Союзі, вже свідчить про те, що і навіть в офісі Фредеріки Могеріні, верховного представника ЄС, теж заговорили про те, що Україна має поважати права меншин. І тут, знову ж таки, Україні треба діяти дуже виважено і аргументовано, доводити, що йдеться не про намагання позбавити прав, а саме про те, щоб розширити можливості для меншини, брати більш активну участь у житті держави, що можливо тільки, якщо вони будуть володіти українською мовою, а інакше вони будуть або замкнуті у своїй спільноті в Закарпатті, або єдиний шлях, в принципі, на те, що і зараз воно розраховано, про виїзд за кордон в Угорщину. Тому це неприємна ситуація, однак теж драматизувати не варто, тому що Угорщина, її Міністерство закордонних справ відомо своїми радикальними заявами, і ні в Угорщині, ні в Брюсселі вже не дивуються подібним погрозам або таким використання таких дуже радикальних термінів. В принципі, це вже до цього вже звикли, тому за закритими дверима вже будуть переговори саме до того, як знизити градус напруги і вийти на якийсь конструктивний рівень. І Європейський Союз, з одного боку, він зацікавлений Брюссель, щоб продемонструвати, що вони дбають про меншин, а з іншого боку, звичайно, вони не поставлять під сумнів. Але на кого розрахована така радикальна дещо політика стосовно України? Можливо, це варто пов'язати з суспільним запитом на це? Тобто, ми ж розуміємо, що також в Угорщині будуть скоро вибори. Можливо, це пов'язується саме з виборчим, передвиборчим процесом? Сьогоднішня угорська політика, вона взагалі дуже радикальна, популістська, дуже багато націоналістичних висловлювань. І хоча б тому, що ми бачимо партія Йобік, яка була завжди такою менше мала підтримку, зараз її підтримка зростає, тобто право радикальної сили. Партія урядова Фідес, вона навпаки також зміщується вправо і збільшує свій електорат саме за рахунок цих націоналістичних гасел. Сьогодні в Угорщині йде просто кампанія урядова проти Джорджа Сороса, проговорять про план Сороса і про те, що він загрожує національній безпеці, мабуть. Що Сорос має в планах контролювати, підкорити Угорщину. І Брюссель йде на поводу Сороса. Тобто, насправді, угорська політика зараз багата подібними пошуками ворогів, радикалізмом. І Україна, яка, скажімо так, затронула дуже чутливе питання для угорських суспільства, вона, звичайно, наражається на от цей жорстку реакцію саме в тому, що з неї також можуть зробити ворога. І чи означає це, що ця політика, вона є, власне, для внутрішнього споживача скоріше, аніж для зовнішнього? І чи матиме ця ситуація резонанс серед суспільства угорського, я маю на увазі? Чи буде посилюватися тиск і поглиблюватися протиріччя? Позиція Угорщини в цьому питанні матиме ефект тільки, якщо вдасться утворити коаліцію з іншими державами, які також виступають проти з критикою цього закону, які теж погодяться на таку жорстку позицію. Наразі інші держави все-таки демонструють готовність до діалогу, до переговорів і пошуку спільного рішення. Певну толерантність, да. Ми пам'ятаємо Румунію, її позицію, так, Польщу. Польщі, так. Тому
Якщо інші країни не підтримують Угорщину в таких радикальній позиції, то вона опиниться в ізоляції. Так, звичайно, для внутрішнього використання цей конфлікт. Однак на європейській арені це дозволить Угорщині знову ж таки заявити про те, що Європейський Союз не солідарний, що Європейський Союз не охороняє інтереси членів Союзу. Ця риторика є в Будапешті, вона вже кілька років активно використовується саме з того, щоб все погане, все негативне списується на дії Брюсселя, на плани Брюсселя, а все позитивне, що відбувається в країні, звичайно, є заслугою національних політиків. Яку дипломатичну лінію зв'язку з цією ситуацією варто тримати українським дипломатам і українській стороні? Тому що наскільки тут варто реагувати адекватно на такі заяви, на такий розвиток подій? Реагувати з гострими заявами на гострими заяви, мені здається, не варто, тому що заяви Угорщини сприймаються з певною долею скептицизму. І якщо Україна буде демонструвати себе як партнер, який готовий до діалогу, переговорів і готовий чути своїх опонентів, то, звичайно, це посилить позицію України, ніж обмін якимось словесним, ніж якісь словесні баталії, радикальні заяви. Це справі не допоможеш, тому що, знову ж таки, Угорщина вже має певне реноме в Європейському Союзі, а Україні дуже важливо зберегти себе, свій імідж як конструктивного партнера. Наскільки наразі позиція українського уряду є толерантною в цьому питанні, а дії адекватними? Той факт, що міністр закордонних справ відвідав країни одразу, той справа, що в Раді Європи були переговори, українська сторона була готова обговорювати ті пропозиції, правки, які вносилися і угорською стороною, і румунською стороною. Тобто донести свою позицію і підготувати матеріали, намагатись проінформувати саме про особливості, нюанси цього закону. Це демонструє, що є це бажання пояснити свою позицію. Однак прикро, що подібна масована інформаційна кампанія вже відбувається постфактум, а не перед цим. Тому що для багатьох оці зміни вони стали були так болісно сприйняті саме тому, що зненацька. Тобто чому ось Україна, не було місяців там якихось обговорень, інформування, ось був прийнятий закон, проголосований, до кінця ніхто не знає, що в ньому написано, але говорять, що ось заберуть на навчання рідною мовою. І не тільки стосовно цього законопроекту. Так, одна з таких справедливих пунктів критики – це те, що подібна інформаційна кампанія мала вестися до прийняття, до голосування, а не вже коли вибухнула ця буря обурення, і фактично Україна вже відповідає на критику, хоча мала б її попередити, зважаючи на те, що ми знаємо про складні, про те, що питання меншин є складним, і у відносинах з Угорщиною, і відносинах з Румунією завжди було складним, і наскільки болісно завжди угорська сторона сприймала будь-які дії України, які могли бути розцінені меншиною, як посягання або обмеження прав. Дякую. Можна принаймні передбачити цю ситуацію і такий самий її розвиток можна було і якимось чином цьому запобігти. Дякуємо вам дуже за розмову. Дар'я Гайдай, аналітик центру «Нова Європа», була гостею нашої студії. Ми рухаємося далі.